справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 30 вересня – День віри, надії, любові і її матері Софії. Здавна вважали, що дівчинка, яка народилася цього дня, володіє неабиякою мудрістю, а також здатна створити у власному будинку затишок і благополуччя. Я вітаю усіх іменинниць з їх святом, а вам, дорогі телеглядачі, пропоную дізнатися, з якої ж погода буде 30 вересня на Тернопільщині. Прогноз погоди на 30 вересня. По області хмарно, без опадів. Вранці та день пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла. В день 20-25 градусів тепла. По місту хмарно, без опадів. Прогноз погоди на 30 вересня. По місту – хмарно, без опадів. Вранці та вдень пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-12 градусів тепла, вдень 22-24 градуси тепла. Буде погода в останній день вересня на Тернопільщині. 30 вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Книгу читати – все знати. Книга для розуму, що теплий дощ для зерна. Завжди знаходьте вільну хвилинку для читання і повірте, це вам ніколи не зашкодить. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі і побачимось на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.